Доброго вечора, 19 година. Мене звати Діана Суботіна, жестовою мовою перекладає Наталя Маленка. І до головних тем п'ятниці коротко. У Лисичанську відзначають шосту річницю визволення міста. Лисичанськ – це серйозна була точка, яку дійсно прийшлося штурмувати. На Донеччині пройшов чемпіонат із практичної стрільби. Спортсмени-скелелази готуються до марафону. Шосту річницю визволення від проросійських терористів відзначили сьогодні у Лисичанську. Нагадаю, у травні 2014 року бойовики тут провели так званий референдум. Захопили владу, більше двох місяців окупували місто. Українські військові оточили місто з боку Сєвєродонецька та Попасної. Штурм тривав кілька днів. Подробиці в сюжеті. На цих кадрах українська військова техніка, яка заходить у Лисичанськ. Місто знаходилося під контролем проросійських бойовиків понад два місяці. Місцева жителька Юлія Барвіно пригадує ті часи так. В окупації було дуже страшно. Бандформування по всьому місту, кругом закриті банки, магазини, лікарні. Сиділи у лікарнях, дуже хворі боялись їх. Дуже було страшно. Штурм Лисичанська відбувався з боку Сєвєродонецька та Попасної. Батальйон «Донбас» брав участь у визволенні міста. Ми скооперувалися швидко з 24-ї бригади, вона нам виділила свої сили. І ми були піхотою, вони дали техніку. Попробували раз, попробували два, зайшли, зайняли полгорода. К сожалению, погибло двоє хлопців з 24-ки, у нас кілька ранених були. Почали закріплятися на половині міста. І думали, що, якщо чесно, що доблесні російські найомники будуть нас, як воїни, ночі штурмувати. Біжали зі второї половини міста. Олександр Луконін брав участь у боях за Лисичанськ у складі батальйону «Луганськ-1». Оказували сопротивлення жорстко. Постоянно це пулеметні гнізда по Донцу. Тобіж з тої сторони. Це снайперський, якби мінометний обстріл йшов з Терекона. Лисичанськ – це серйозна була точка, яку дійсно прийшло штурмувати. 23 липня 2014 року в бою за Лисичанськ загинув один із командувачів операції зі звільнення міста Олександр Радієвський. Нещодавно СБУ виявила та оголосила про підозру п'ятьом особам, які, ймовірно, причетні до його загибелі. Привлечение этих лиц к уголовной ответственности осложняется тем, что Российская Федерация игнорирует международные запросы и не выдает лиц, которые причастны к преступлению, совершенному на востоке Украины. А также некоторые из этих людей, которые причастны к этому преступлению, на данный момент продолжают свою противоправную деятельность в составе террористических войск на території Луганської та Донецької області. Сьогодні в Лисичанську пройшли урочистості з нагоди шостої річниці визволення міста. Зокрема, відбувся автопробіг із патріотичною символікою, в якому взяли участь півсотні автівок. Дуже вдячні хлопцям за те, що нас визволили. Шануємо пам'ять тих, хто загинув. Цей день для нас, це у нас свято. Свято, Сум. Все разом. Нагадаємо, 21 липня шосту річницю визволення від проросійських терористів відзначило місто Рубіжне. 22 липня – Сєвєродонецьк. Владислав Старий, Олександр Голєнко, Марк Балаба, Андрій Брігідєр. Новини на Суспільному. Сьогодні проросійські бойовики тричі обстріляли позиції Збройних сил України в районі Старогнатівки. Втрат внаслідок ворожих обстрілів серед українських військових немає. Тричі під ворожим вогнем перебували наші оборонці Старогнатівки. Тут російсько-окупаційні війська щоразу вели обстріл з мінометів. Також ворог застосовував гранатомети із стрілецького озброєння та БМП. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом облиття фарбою пам'ятника в Лисичанську, що на Луганщині. Про це повідомив заступник начальника Лисичанського відділу поліції Заза Ліпартія. Нагадаю, невідомі облили червоною фарбою пам'ятник українським бійцям, які загинули під час звільнення міста. Розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України. Наразі триваються всі необхідні слідчі дії, проводиться досудове розслідування. При встановленні особи буде повідомлено про підозру. Погрожує покарання, обмеження волі на 5 років або позбавлення волі на той же самий срок.
Наразі пам'ятник відмили, причетних розшукують. П'ять медалей вручили бахмутським медикам представники громадської організації «Асоціація професійних капеланів України». Відзначили тих медпрацівників, які задіяні у лікуванні та обстеженні пацієнтів із COVID-19. Подробиці Вікторія Левчук розповість. Серед нагороджених – медсестра Ольга Марія Мідзе. Жінка працює в мобільній бригаді, що виїздить на обстеження пацієнтів із підозрою на COVID-19. Робота важка. Багато приходиться працювати, задержуємося на роботі часто. Було дуже приємно, що замітили нашу працю, оцінили, прямо було до сліз приємно. Отримав відзнаку і водій мобільної бригади Сергій Ляшченко. І колектив у нас, ну і, звісно, велика благодарність дівчатам. За їх труд, прежде всього, за їх героїзм. Капелани вручили медалі п'ятьом медикам. Лора Коут розповідає, ця відзнака створена цьогоріч у березні. Усього таких медалей в Україні 500. Оця медаль, яку вручали сьогодні, це взагалі вже прототип тієї медалі, яка була в 1838 році за припинення чуми в Одесі. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги Бахмута працюють 42 лікарів та 150 медсестер, які задіяні для обстеження та лікування хворих на COVID-19, каже Олена Сологуб. У нас ще працює дві мобільні бригади, в состав яких входять два врача і чотири медсестри. Ці бригади вони їздять по адресам на дом і роблять забори аналізів на коронавірус у тих пацієнтів, у яких є підозрення на коронавірус. Головна мета приїзду капеланів до бахмутських медиків – це духовна та моральна підтримка у складній ситуації, каже полковник у відставці капелан Валерій Труфанов. Взагалі духовна частина – це, мабуть, найважливіша, яка тільки є. Якщо в воїнах буде дух високий, якщо в житті людини буде високий дух, то цей дух за ним несеться мораль, те, що нам не вистачає. У актовій залі поліклініки для медиків капелани організували святковий концерт. Зокрема, пісні виконувала Катерина Соколенко. У минулому фіналістка телевізійних шоу, а нині – бойовий медик. Далі капелани відвідають бійців, які служать на передовій. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. На Донеччині пройшли змагання з практичної стрільби серед правоохоронців. Участь у них взяли чверть сотні поліцейських. Відбулись змагання на одному зі стрілецьких полігонів поблизу Маріуполя. Подробиці знає Ольга Дмитриченко. Вісім команд, в кожній по три учасники. Всі приїхали з різних міст Донеччини. Ірина Панайтіді – з сусіднього Покровська. Дівчина каже, вступила до лав правоохоронних органів торік. У змаганнях участь бере вдруге. В тому році ми стріляли в тірі, було упражнення 1,25 метрів з одної руки ми стріляли, а в цьому році вже на кар'єрі три упражнення будуть. Віктор Коваленко представляє команду Донецького юридичного інституту. Він викладач кафедри спеціальних дисциплін та профпідготовки. На змаганнях не вперше. В цей рік професійний зріст моїх колег набагато краще, тому доведеться поборотися. Ще за... На що налаштовані сьогодні? Звичайно, на побіду. Стрільці виборювали першість у трьох видах вправ. Перша – паніка. Тут 5 мішеней, відстань 15 метрів. По сигналу таймера. У другій «Ель-президенті» учасники мають влучити в уявних шістьох противників з розвороту. Наостанок – шквал. Тут шість патронів, одна ціль. В усіх вправах оцінюють швидкість та точність. У моїй команді
Огонь! Судді оцінювали учасників за так званим хіт-фактором. 5, 3. Отримані очки, мінус штрафи і поділені на час виконання вправи. Оце є хіт-фактор, відповідний коефіцієнт. І у кого буде краще цей хіт-фактор, той переможе. Третє та друге місце в змаганнях посіли команди Головного управління Нацполіції Донеччини. Першість виборола команда Донецького юридичного інституту. Переможці отримали кубки та медалі. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідавов. Новини на Суспільному. Скелелази у Маріуполі готуються до чемпіонату України. Розпочнеться він на початку серпня у Центрі спорту та відпочинку «Аляска». На тренуванні побували і на Ливанська. Артем приїхав з Дніпра, виступатиме на змаганнях у категорії на швидкість. Аби перемогти, тренується щодня на скеледромі. Це спеціальна споруда з зачіпками для ніг та рук, своєрідна імітація скелі. Ізначально перед стартом ми виставляємо собі хлопушку, тобто стартову платформу, і прищолкуємося карабіном і бігаємо приблизно 2 рази розміночних. Після цього йдуть вже наступні забіги, на яких ми наращуємо скорість. І вже підходимо к своєму піку, такому ешелону або еталону нашого майстерства. І після цього робимо 8 забігів, 8-й забіг максимальний. Також з Дніпра приїхала ознайомитися із майбутнім маршрутом Тетяна Колкотіна. Спортсменка займається цим видом спорту близько 15 років. Попробувати пощупати стенд, зацепи, саму атмосферу. Щоб побідити, мабуть, кожен спортсмен іщет якісь свої ключики к победі. У кожного своє, мабуть, я так вважаю. Ну, в першу чергу, це фізична підготовка, моральна устойчивість і концентрація уваги. На марафон зареєструвалися 49 спортсменів з різних областей України. Буде 4 дні соревновань, чемпіонат України, Кубок Приазов'я – це наші старти, на які ми приглашаємо всіх бажаючих, наші, в сенсі, городські, маріупольські, і чемпіонат відкритий Донецької області. Еталонна траса, вона сама по собі стандартна. Це висота 15 метрів стіни з наклоном 5 градусів, з отрицательним наклоном 5 градусів. І зацепи стоять там, де вони стоять. Тобто, по большому счету, це легка атлетика, тільки вверх. Такой вид скалолазания. Скалолазание – это олимпийский вид спорта, и именно эта дисциплина будет на Олимпиаде. И она сейчас очень активно и прогрессивно развивается. Відбудеться 4-денний марафон зі скалолазання з 2 по 5 серпня. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. За добу в Україні лабораторно підтверджено 972 нових хворих на коронавірус, повідомляє Центр громадського здоров'я. Від початку пандемії в Україні зафіксували майже 63 тисячі інфікованих, майже 35 тисяч пацієнтів одужали. Всього в Луганській області 118 хворих на коронавірус, в Донецькій – 830. На цьому в мене все. Більше новин шукайте на сайті нашого телеканалу, а також на сторінці у Фейсбук. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Я з вами прощаюся та бажаю теплого вечора.